Рекорд України із наймасовішого трембітання. У Івано-Франківську 146 трембіт та карпатських роїв одночасно затрембітали у Палаці Потоцьких, а звідтіля рушили урочистою ходою вулицями Івано-Франківська. У встановленні рекорду взяли участь трембітарі із Закарпаття, Львова, Тернополя, Києва та Донецька. Звуки трембіт лунають на весь Івано-Франківськ. З усіх усюд до Палацу Потоцьких сходяться чоловіки та жінки у різнобарвних костюмах та з трембітами в руках. Кажуть, мають намір встановити рекорд України. Підтримати, популяризувати саме цей даний інструмент, оскільки він вже більше скільки в західному регіоні звучить. І дуже мало його чути по всій Україні. Трембіта здавна використовується в Карпатських горах під час урочистих та трагічних подій. У зимовий період горяни застосовують її і на час новорічної коляди. Щоправда, з кожним роком виготовляють її все менше народних майстрів. Ті, які ще залишилися, кажуть, що це непростий процес. Цю трамбіту це робив мій тато. А так, і ми, так наша сім'я, то Фічуків, це різні інструменти у Сульській сім'ї виготовляємо, і трембіта так само. Учасники встановлення рекорду не тільки чоловіки, але й жінки. Всі бажаючі з'їхалися з гірських районів Карпат, аби в обласному центрі долучитися до масового дійства. Надія приїхала з Верховини. У мене не було такого музичного інструменту, але, як ви знаєте, що Гуцули дуже щирий народ, і до кого я не звернулася, то мені і моїм друзям погодилися допомогти. І, власне, ми сьогодні тут, усі разом, і хочемо встановити цей рекорд. Для встановлення рекорду з'їхалися трембітарі з Буковини, Прикарпаття, Закарпаття та з-за кордону. Усі бажаючі мали змогу підготуватися в Івано-Франківську. Після 10-хвилинної підготовки настав час встановлювати рекорд. В ньому взяли участь 146 трембітарів. Після встановлення рекорду учасники дійства пройшлися центральною частиною міста, граючи на трембітах та гуцульських рогах.